Вітаю вас. Сьогодні у Золочеві відбувається дружній футбольний благодійний турнір між працівниками Національної поліції у Львівській області на підтримку Збройних сил України. Детальніше про це ходімо дізнаємось. Слава Україні! Ура! На сьогодні відбувається на Золочівщині турнір по футболу, благодійний турнір по футболу. 8 команд Львівської області, представників ГРПП, з метою збору коштів на місці збройні сили. Команди приїхали вчасно, прийняли участь. Ми раді їх бачити на Золочівщині. До перемоги! Ну, даний турнір ми проводимо щороку між працівниками головного управління Національної поліції Львівської області загалом. Це працівники ГРПП, керівники ГРПП, їхня ініціатива. Кожного року збиратися. Цей рік присвячений саме допомозі підрозділам, які знаходяться на сході. І хлопці зараз проводять турнір безпосередньо саме в підтримку їх. І такого дружнього колективу, показу дружнього колективу поліції нашої Львівської області. Доброго дня. Оскільки минулого року Золочівський районний відділ поліції переміг в турнірі з міні-футболу серед територіальних підрозділів відокремлених, тобто є таких 8 підрозділів у Львівській області, маємо честь приймати той турнір сьогодні тут, Золочівщині, на таких прекрасних майданчиках. Ну, хочу сказати, що наш турнір є благодійним, будемо допомагати Збройним силам України. Ну, на жаль, сьогодні Золочів не попав в фінал і не за матч за третє місце. Одну гру виграли, дві проіграли. Хотів би подякувати організаторам турніру, це керівництву ГУНП у Львівській області, подякувати нашому місцевому керівництву за проведення такого прекрасного турніру. Відбуваються змагання між районами поліції, які зібралися вже вдруге і проводять свій турнір для того, щоб виявити кращу команду серед команд поліцейських Львівської області. Зібралося 8 команд, в фіналі грають команди за 3-4 місце, команди з Червонограда і Стрия, а в фіналі зустрінуться команди з Друговища і Яворова. Yeah.
Стартом у команди із закінченням турніру з міні-футболу серед групи реагування патрульної поліції Головного управління Національної поліції в Львівській області. Слава Україні! Героям! Перше хочу подякувати за організацію безпосередньо Вячеслава Петровича, пана Юра Підлужного, які долучилися саме до цієї організації даного турніру, чергового турніру, який ми проводимо щороку. Вам щиро вдячний за прийом, вам за організацію. Вам, керівники групи реагування патрульної поліції, дякую, що представили свої команди. Вам, команди, за те, що правильно зіграли. По-чоловічому були моменти, ми спостерігали. Ніхто ні на кого не ображається. Один одного підтримують, один одним дружать. Я вам хочу щиро подякувати за те, що ви проявили ініціативу. Ми проводимо наш турнір сьогодні в знак допомоги нашим хлопцям, які воюють, всім, які зараз знаходяться на сході. Тому, шановні колеги, шановні поліцейські, офіцери, давайте вшануємо пам'ять хвилиною мовчання тих, які там залишились, які віддали своє життя за незалежність нашої України, за те, що вимивають того російського ворога-окупанта з тої території. Прошу хвилину мовчання. Номінації «Кращий гравець» нагороджується поліцейський відділ реагування патрульної поліції Другобицького РВП Маленяк Роман. У номінації «Кращий нападник» нагороджується начальник сектору реагування патрульної поліції відділення поліції номер 1 Яворівського РВП Юрій Матвійчишак. В номінації «Кращий воротар» нагороджується інспектор Радехівського відділення поліції Червоноградського РВП лейтенант поліції Остапчук Володимир. Це для тата передати. Це для тата передати. Я гарно. Українському народові!